вечора, шановні миколаївці. Як завжди у цій годині ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Сьогодні в апеляційному суді Миколаєва приймали рішення про обрання запобіжного заходу для 16-річного Олега Жвавого. Йому інкримінують спробу вбивства власного батька. В Антонівській загальноосвітній школі-інтернаті встановили сучасну систему фільтрації питної води. Казати, що треба всім пити чисту воду, треба пити не менше літра води на вагу. Через що українським гумористам неможливо відзначити своє професійне свято? Про це дізнавались наші журналісти. Люди живуть ще КВНом, пишуть шутки, юморять, але юморять вже не в тому масштабі, як було це раніше. В апеляційному суді Миколаєва приймали рішення про обрання запобіжного заходу для 16-річного Олега Жвавого, якому інкримінують спробу вбивства власного батька Дмитра Жвавого. Прокуратура оскаржила попереднє рішення суду першої інстанції, який відпустив підозрюваного під особисте зобов'язання. Сторона обвинувачення клопотала про застосування по відношенню до школяра домашній арешт строком на 60 діб. При цьому обмеження діяло б тільки у нічний час. Прокурор наполягав, що підозрюваний може впливати на свідків, а також є висока вірогідність спроб уникнення покарання шляхом втечі. Однак Олег Жвавий відкинув такі обвинувачення, запевнивши суд, що не намагатиметься втекти від правоохоронних органів. Крім того, він намагався пояснити мотив свого вчинку. Батько звернув увагу на мої проблеми і вирішив проводити часу зі мною, щоб сидіти вдома, Адвокат підлітка звернув увагу суду на те, що апеляція прокуратури оформлена з неточностями і не містить пояснень необхідності застосувати домашній арешт. З цим погодилась і представник служби захисту дітей Ірина Довгань, яка просила відпустити обвинуваченого під особисте зобов'язання. Після повернення з кімнати для нарад суддівська колегія оголосила свій вирок – відхилити апеляцію і залишити у силі рішення суду першої інстанції. Згідно з ним, Олег Жвавий не має права виїжджати з Миколаєва, а також змінювати місце проживання без відома співробітників правоохоронних органів. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи виділяти гроші правоохоронцям і залишити стару структуру управління містобудування? Це вирішували на засіданні постійної комісії з питань прав людини Миколаївської міської ради. Члени комісії збирались на засідання повільно, тому за порядок денний почали голосувати, як тільки-но зібрався кворум. Саме тоді і виникла перша суперечка. Заступник начальника головного управління поліції в Миколаївській області Євген Ковтун попросив включити до порядку денного питання про виділення коштів на придбання техніки для підрозділу КОРД. Депутату Федору Панченку це здалось недоречним. Відстоюючи свою позицію під час голосування, він утримався, тож питання до порядку денного не включили. Це викликало різку реакцію з боку представника Нацполіції, він залишив засідання. Я абсолютно не проти розглядати цей питання. Вопрос у мене тільки один. Чого ви прислали тільки що? Я вам об'ясню. Мені присилають порядок денний, пожалуйста, готуйтесь по цим питанням. Я читаю, готуйтесь. Сьогодні говорять, розглядаємо другий питання. Що я можу, як його підтримати? Колеги, депутати таку позицію не підтримали. Для того, чтобы заслушать докладчика, не нужно включать обязательно вопрос включать в повестку. Питання переголосували і до порядку денного таки включили. Проте розглянули вже за відсутності представника Нацполіції. В августі цього року на ім'я міського голови поступило обращение голови обладміністрації і начальника Головного управління національної поліції з предложением увеличить на 1 мільйон гривень фінансування пункти 5-7 програми в часті придбання двох спеціальних автомобілів. Обговорювали депутати недовго. Точніше, виступ був лише один на підтримку питання. На сьогоднішній день всі міста України оказують посильну допомогу правоохоронних органів на своїх територіях, яка дає додаткові можливості для швидкого реагування на будь-яку загрозу, зв'язану з нинішньою обстановкою. Майже всі члени постійної комісії підтримали винесення цього питання на розгляд сесії. Заслухали і зміни до програми енергозбереження. Управління містобудування та архітектури має всі шанси залишитись в існуючому статусі. Реформування його у департамент виявилось невдалим. Та й діючої кількості працівників цілком вистачає на виконання існуючого обсягу робіт. Тож керівництво цієї установи звернулось до депутатів з проханням підтримати припинення так званого реформування. Члени комісії за обидва питання проголосували одностайно. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Протидія рейдерству та координація захисту підприємницької діяльності. В Миколаївській обласній державній адміністрації відбулася нарада правоохоронних органів та органів державної влади. Робочу нараду представників бізнесу та силових структур скликали, за словами голови облдержадміністрації Олексія Савченка, аби полегшити життя миколаївським підприємцям. Присутній на нараді прокурор Миколаївської області Тарас Дунас заявив, що цього року було кілька спроб рейдерських захоплень підприємств, але всі вони вчасно присікались. За які принципові позиції керівництва не було жодного залученого так званих маски-шоу, коли залучався безпідставно спецпідрозділ до проведення слідчих дій. Ніхто не може сказати, що такі дії вчинялися, що на території області фактично немає жодного кримінального авторитету. Немає можливості шукати якогось кришування злочинних структур. Тобто всі передумови для того, щоб ми запрацювали в нормальному правовому полі і показали, що ми можемо працювати, є. Очільник області додав, під час Ради регіонального розвитку президент України, головний прокурор та прем'єр-міністр наголошували на тому, що слідчі дії та обшуки на підприємствах мають припинитись. Слідчі дії там пов'язані з якимись там обшуками, маски-шоу так званими, підставними або безпідставними, інший тиск на бізнес. Ну це не каже про те, що людина, яка там вміє красиво валювати там свої показники або використовувати деякі плями в законі в свій спосіб, вона уникне відповідальності. Ні. Виконуючи обов'язки Миколаївського міського голови, секретар міської ради Тетяна Казакова зазначила, що нині вона разом із депутатами міськради борються за відкритість процесів. Поступати треба дуже просто, по правилам і по закону. Є тільки у мене один принцип, тобто диявол криється в деталях. Тому, по суті справи, бізнесу просто не треба мішати, творити і созидати. Миколаївських бізнесменів закликали до співпраці із правоохоронними органами. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Чиста вода для дітей у районах. Сучасну систему фільтрації в Антонівській загальноосвітній школі-інтернаті встановили миколаївські депутати і меценати. Результати виконаної роботи перевіряла Вікторія Чернявська. В Антонівській школі-інтернаті навчається 157 дітей. З них майже всі цілодобово проживають у освітньому закладі. Сама будівля відремонтована за сучасними стандартами. Світлі класні кімнати, затишні спальні та різнобарвні ігрові приміщення. Але незважаючи на матеріальне забезпечення, у сільському інтернаті не було чистої питної води. Для нашого регіону характерно несколько основних загрязнителей води. То есть, если мы берем скважины, это, во-первых, очень высокая жесткость воды и очень высокое общее солесодержание воды. И это то, что есть практически во всех скважинах, они могут превышать там, где-то в 3-4 раза предельно допустимые концентрации по ДСНП, но вода питьевая. То есть это те показатели, которые необходимо снизить в первую очередь. За підтримки меценатів та депутатів обласної ради в Антонівській школі-інтернаті встановили нове обладнання для очищення питної води. Цей навчальний заклад вже третій на Миколаївщині із подібною системою фільтрації. Голова обласної ради Вікторія Москаленко пояснює, головне завдання влади – збереження здоров'я дітей. Треба всім пити чисту воду, треба пити не менше літра води на вагу, тому здоровий образ життя – це, по-перше, це вода, чиста вода. Тому я тільки за те, щоб дітки пили воду, тим більше сьогодні багато дуже захворювань саме на цій почві. Також для дітей встановили спеціальний фонтанчик для пиття. Директор закладу Валентина Скопіна каже, малечу зацікавив не стільки смак води, як можливість без страху пити її з-під крану. Воду куштували, вода, мені здається, не знаю, смачна, не смачна, але дуже схожа на ту, що ми купуємо у бутилках, очищена вода. Через це я вважаю, що це піде на користь. Діти вже п'ють і з задоволенням, бо в нас вперше поставлений фонтанчик оцей, то вони з цікавістю навіть із-за цього підходять і п'ють. Ну і, звичайно, діти люблять воду, то вони
п'ють її. Вартість подібної водоочисної системи складає від 50 до 120 тисяч гривень. Меценати не планують зупинятися на досягнутому. Наразі вони вже аналізують якість питної води у Привільненській спеціалізованій школі-інтернаті, щоб зібрати оптимальні запчастини для фільтрів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді відбулось засідання постійної комісії з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, сфери послуг та торгівлі. Які питання обговорювали – дивіться далі. Депутати почали з обговорення роботи автобусних маршрутів. Рішенням міської ради від 12 червня 2016 року було затверджено 61 маршрут. Проте до цього списку не увійшли 41, 83 та 99 автобусні маршрути. Їх не винесли на конкурс. По какой причине не состоялся, сейчас ответить никто не может, поскольку отсутствует Антон Викторович, который... То есть это первое замечание, которое, ну, как бы, да, следует, да, принять, это действительно так. Вместо того, чтобы провести конкурс, я так понимаю, что было подготовлено решение исполкома, которое внесло изменения в то предыдущее, чтобы они ездили до проведения конкурса по временному договору. Члени постійної комісії вирішили найближчим часом переглянути це питання. Незамедлительно організувати і провести конкурс по 83-му маршруту, определити судьбу 41-го, 99-го. Якщо вони мертворожені, треба їх просто закрити все рішенням ісполкому. Окрім цього, депутати підняли питання про компенсацію перевезення громадян пільгових категорій. Цього року компенсацію отримало лише підприємство «Укртранстехсервіс» у розмірі понад 2 мільйони гривень. Це в даному випадку підприємство, яке без обмежень перевозить льготну категорію громадян по 54-му і 83-му маршруту. Без каких-либо там ограничений. Маршрутка «Привид». Від громадян надійшли скарги щодо автобуса, який рухається 83-тим маршрутом. Чекати його доводиться дуже довго. Причини такої ситуації пояснив Андрій Дадівєрін. На даний момент, так як пішла немножко затяжка субвенцій по виплаті з сентября місяця, ми уменшили до 2 автобусів. Тобто такі є проблема, да, з регулярністю? Так, чисто, да, з регулярністю. Я просто хочу для себе розуміти. Да, так же, як і по Матвіївці. Було 6 автобусів, стало 4. Ми в договорі залишилися. Да. Обговорили і рішення суду щодо схеми зонування міста. Суд визнав план зонування Миколаєва незаконним. Розроблений проєкт не відповідає генеральному плану Миколаєва. Більше року ми знали об ущербності того рішення. І за цей рік ми могли б наверстати дуже багато, якщо б, привели в порядок наш генеральний план, а за год эту работу сделать возможно, и Б, привели в порядок наш зонинг. Сегодня мы бы не были у разбитого корыта, мы находились в совсем другой ситуации, даже если бы суд принял то решение, которое принял. Міськвиконком планує подавати апеляцію. Також члени комісії хочуть допрацювати план зонування. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині можуть збудувати лінію з виробництва комплектуючих для автомобілів. Зацікавленість інвестувати в область виявили американці. Представники компанії майбутнього інвестора зустрілись з головою облдержадміністрації Олексієм Савченком. На сьогодні вони вже мають виробничу лінію у Вінниці. Тепер обирають між Херсоном та містом корабелів. Очільник області запропонував використовувати потужності Миколаївського суднобудівного заводу, колишнього заводу імені 61-го комунара. Дуже величезне підприємство військове на нашій території, до речі, до 61-го заводу, до якого ми сьогодні поїдемо. Я хотів би, щоб ви подивилися практично, що там сьогодні є. Там багато приміщень, які сьогодні можуть використовуватися. Це спеціалізовані майданчики, які теж можна сьогодні використовувати, на яких не треба додаткових якихось там дозвілів. На користь нашого міста і транспортна розв'язка. Той же суднобудівний завод має водне сполучення. Згадав голова облдержадміністрації про Миколаївський аеропорт. Зараз тут триває сертифікація. Є й зацікавлені в роботі аеропорта закордонні компанії. Потужні порти. Зацікавлений в залученні американських інвесторів і «Укроборонпром», якому належить суднобудівний завод. Тим більше, що ця компанія стабільно працює на міжнародному ринку. Ми одні із крупних поставщиків автомобільних компонентів для автомобільної отрасли. Міжнародна компанія з міжнародними операціями і наша продажа складає 16 мільярдів доларів. Якщо ж угода буде підписана і американці оберуть Миколаївщину, то за півроку розпочнуться роботи з будівництва виробничої лінії. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до подій в АТО. Незаконні збройні формування продовжують відкривати вогонь по позиціях Збройних сил України. Противник активізується в темну пору доби. Здебільшого використовує піхотне озброєння, проте час від часу не гребує бити із заборонених артилерійських систем. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Ворог активізувався майже по всій лінії розмежування. Застосовуючи міномети та БМП, російсько-окупаційні війська понад 17 разів порушили режим тиші. Сили АТО 12 разів, використовуючи піхотне озброєння, жорстко пригнічували активність противника. Унаслідок бойових дій загинуло двоє наших військових. Ще двоє отримали бойові травми, один був поранений. Тим часом в тилу активно триває вдосконалення навчальної матеріально-технічної бази. Цьогоріч українські і іноземні спеціалісти підготували ще 136 інструкторів. На виконання концепції розвитку навчально-матеріально-технічної бази в 2017 році було створено два і відновлено навчально-матеріально-технічну базу в 8 навчальних центрах. Також триває підготовка майбутніх захисників України непризовного віку. Черкаські школярі провели осінні канікули у батальйоні морської піхоти, що в Маріуполі. Юнаків ознайомили з різноманітними видами озброєння, тактикою ведення бою та навіть дали можливість постріляти на полігоні з РПГ. Сьогодні хлопці пройшли мову перешкод достойно. Повага. Я дуже щасливий, те, що вони слухали, те, що вони робили, те, що їм казали. Головне, що вони став передпрашували техніку безпеки. Доповіли, розказали, все це слухали. Я ними, як говорять, пишаюсь. У Херсонській області відбулись контрольні льотні випробування зенітних керованих ракет середньої дальності. У навчаннях взяли участь бойова і транспортна авіація, підрозділи зенітно-ракетних і радіотехнічних військ та безпілотні літальні апарати повітряних сил. Детальніше наші колеги з ТРК «Бриз». Повітряні сили Збройних сил України продовжують нарощувати свої бойові спроможності. Зокрема, зенітно-ракетні війська, які є головною силою для стримування ворога з повітря. Практичні заходи контрольних льотних випробувань цих підрозділів відбулися на тимчасовому майданчику поблизу населеного пункту Олександрівка Херсонської області. Із анексією Кримського півострова Російська Федерація не залишила Україні іншого виходу, як шукати поки що тимчасовий майданчик для проведення бойових стрільб ЗРК типу С-300 «Бук» та інших. Власне тому, згідно з указом президента України, ще від 4 липня 2016 року в нашій країні було проведено серйозну роботу зі створення в Одеській та Херсонській областях державного полігона з випробувань реактивних артилерійських комплексів, зенітно-ракетного озброєння, авіаційних засобів ураження. Бойові обслуги підрозділів зенітних ракетних військ відпрацювали практичні завдання з бойовими та імітованими пусками зенітних керованих ракет по повітряних цілях, безпілотних літальних апаратах типу ВР-3 «Рейс», які імітують політ крилатої ракети. На цих стрільбах вперше стріляв зенітно-ракетний комплекс С-300 ПТ, С-300 В-1. Вперше було застосовано зенітно-ракетне озброєння по груповим цілям. Крім того, груповим та ще й маловисотним, які літіли на предельно малих висотах. В процесі виконання бойових стрільб були застосовані зенітно-ракетні комплекси, які пройшли середній ремонт на державних підприємствах. От. Крім цього, було виправлено багато новітніх розробок вітчизняних підприємств, у тому числі гостро дефіцитні надвисокочастотні приладі. В рамках контрольних льотних випробувань також проведено тренування бойової авіації з перехоплення та знищення цих повітряних цілей. Загальне керівництво випробуваннями здійснював командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Сергій Дроздов. В ході випробувань перевірено якість виконання завдань визначених підрозділів зенітних ракетних військ щодо спроможності оперативно здійснити переміщення у новий район бойового призначення та виконати поставлені завдання. Вперше сьогодні я здійснив бойовий пуск зенітно керованої ракетою. Настрой був тільки у мене бойовий. Я дивився на своїх операторів, на старшого оператора, на оператора. У них теж був настрой тільки на перемогу. Після пуску на машині ми знімаємо нагар і на посвідчення офіцера в особливих примітках робимо. Відпечаток цього пальця було чітке попадання.
Загалом протягом 3 днів українські ракетники здійснили 20 успішних запусків. Варто зазначити, що навчання проходили з урахуванням досвіду проведення АТО на сході України. Тут, якщо ти не зможеш захопити, то сусідні машини тобі допоможуть, наведуть тебе на повітряну ціль, а там в зоні проведення АТО ти працюєш сам. Зазначені заходи бойової роботи дозволять вдосконалити навички бойових обслуг зенітних ракетних військ повітряних сил під час виконання завдань бойового чергування в системі протиповітряної оборони держави. Особовий склад набув практичний досвід і взагалі можна сказати, що такі навчання, такі заходи це дуже впливають в кращий бік на поліпшення бойового злагодження обслуг і взагалі боєготовності зенітно-ракетних військ. З того ж тимчасового майданчику у Херсонській області в цей період були проведені пуски по повітряним швидкісним цілям, що рухаються на малих висотах з пересувних зенітно-ракетних комплексів ОСА підрозділами протиповітряної оборони сухопутних військ Збройних сил України. Бойова підготовка – це великий комплекс заходів, але вінцем цієї підготовки є пуски реальних зенітних керованих ракет по реальним повітряним цілям. Тому держава робить все для того, щоб такі пуски здійснювались, і військовослужбовці, які мають виконувати завдання по захисту суверенітету нашої держави, мали досвід бойових пусків. Такі питання щодо реагування на ймовірні виклики та загрози визначені підрозділи відпрацьовували у складі міжвидових угрупувань, зокрема в командно-штабних навчаннях «Блакитний Тризуб-2017», де в рамках практичної фази у взаємодії з підрозділами сухопутних військ відпрацьовувалися навчальні завдання з прикриття важливих об'єктів держави. І далі до подій. Співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області завітали до Миколаївського професійного ліцею із інформаційною програмою «Щоб не трапилось біди». Захід розпочався з розповіді та відеоролику про основні завдання та функції служби порятунку. Сьогодні у нас проходив позакласний захід «Щоб не сталося біди», яким ми розпочали місячник безпеки життєдіяльності, який буде проходити із 6 листопада по 6 грудня. В рамках цього місячника заплановано багато заходів. Учні навчали спілкуватись із диспетчером, умовно зателефонувавши за номером 101, стисло і вичерпно повідомляючи про пожежу. Також юнаки та дівчата приміряли спеціальний одяг вогнеборців та дізнавались про класифікацію і характеристику вогнегасників. Нам розповідали, як правильно вести себе під час надзвичайної ситуації, тобто пожежі, показали, як правильно користуватися вогнегасником. Мені сподобалося одягати бойове обмундирування рятувальників. Рятувальники акцентували увагу на правилах пожежної безпеки у побуті, екосистемах і закликали ліцеїстів їх дотримуватись. Ми сподіваємося, що протягом цього місячника ми з дітьми і повторимо правила і техніки безпеки, і безпеки життєдіяльності. Діти згадають, як себе треба вести в надзвичайних ситуаціях. Познайомимо більш детально з роботою рятувальної служби 101. І сподіваємося, що у майбутньому ці знання, які діти наші здобудуть, вони пригодяться їм у подальшій професійній діяльності. На завершення всі присутні отримали профілактичні листівки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 8 листопада гравці клубу «Веселих та кмітливих» відзначають професійне свято. Та через російську агресію на Сході українським гумористам відзначати нічого. Чим сьогодні живуть миколаївські гумористи, дізнавався Олександр Гордієнко. Ідея свята була запропонована президентом міжнародного клубу КВК Олександром Масляковим, а дата обрана у зв'язку з тим, що саме 8 листопада в 1961 році в ефір вийшла перша гра клубу «Веселих та кмітливих». Але у зв'язку із початком бойових дій на сході країни ставлення до КВК в Україні змінилось. КВН – це міжнародний союз, в зв'язку з тим, що зараз у нас нет с Россией никаких отношений, то есть как бы в Россию мы не ездим и в КВН не играем. Но, тем не менее, так как это международный союз, в 2015 году мы ездили и играли в Эстонии. Во всіх практично странах в КВН грають. В Україні створили аналог клубу «Веселих та кмітливих».
люди живут еще КВНом, пишут шутки, юморят, но юморят уже не в том масштабе, как было это раньше. Сейчас это уже некий другой продукт под другим названием, это Лига Смеха, но тем не менее остается тот же смысл. Серед відомих виховців, для яких КВК став платформою для подальшої творчої діяльності – Володимир Зеленський, Олег Філімонов, Сергій Сивоха тощо. Нет команд, нет такого, я бы сказал, большого КВНовского движения, как было раньше. Ну, хотелось бы, да, конечно, чтобы это все было пободрее. Но я знаю, что в университетах меня приглашают там в жюри посидеть, вот в Сухомлинского. Они проводят соревнования, знаешь, в аграрном университете тоже проходят соревнования по КВНу. КВН жив, но в университетах. Попри все, у хлопців вистачає прихильників, а їх творчість затребувана, особливо в колі молоді. Тож учасники команди навіть готові ділитися досвідом. Для цього вже готують шоу-конкурс, який відбудеться в обласному палаці культури на День студента. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався молодіжний чемпіонат з боксу. Турнір присвячено пам'яті заслуженого тренера України Олега Григор'єва. Спортсмени 2000 та 2001 років народження змагаються у 10 вагових категоріях. Загальна кількість учасників – 192 боксери з усіх регіонів України. Последний раз такого уровня соревнования были, по-моему, в 2003 году. Это была спартакиада среди взрослых. Серед учасників змагань – 12 боксерів з Миколаївщини. Один з них вже пройшов до наступного раунду турніру. Щоправда, Олександр здобув перемогу не на ринзі, а через те, що суперник знявся з турніру. Проте юний боксер запевняє, що налаштований виключно на перемогу. Чемпіонат України – це, якщо чесно, дуже важливе соревнування. Тобто для мене, як би, я так вважаю. Коли виходиш на ринг, ти думаєш, головне, щоб виграти цей бой і прийти до першого місця, а там уже нічого не важливо. Для боксерів важко переоцінити важливість цього турніру. Окрім традиційних нагород, таких як медалі та комплекти рукавичок, спортсмени заробляють собі репутацію і потрапляють на олівець до тренерів національної збірної України. Надіємося, що соревнования пройдуть успішно, удачно. І всі розуміємо, що на цьому турнірі розглядається майбутній состав, перспективні ребята, які будуть участвувати в наступному олімпійському циклі. Це головне – відбір кандидатів національної збірної команди. Максимальна тривалість кожного бою – 3 раунду по 3 хвилини. Турнір триватиме до кінця тижня. 12 листопада – фінал нагородження переможців та урочисте закриття чемпіонату. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!